Це капітальний ремонт новощипного ряду, в який входить перехрестя, також вулиці водопровідної. На сьогоднішній день проложені інженерні мережі газопостачання та водопостачання. Зараз ведеться робота з балансоутримувачами цих сітей «Одесагаз» та «Інфоксводоканал» щодо вирішення питання про приєднання цих нових мереж. Також проходить процес прокладки нових трамвайних колій. На превеликий жаль, ви бачили, що останні декілька тижнів була погода не дозволяла робити більш швидше ці роботи, але я сподіваюся, що зараз вже це піде гаразд швидше.